Привіт, друзі! На зв'язку Ростислав Романів, клуб сексуальних тіл. Сьогодні у нас в гостях Іван Галитій. І, знаєте, я просто хочу вам показати цю людину як приклад переходу з турніків до спортзалу. Іван досить давно вже займається, як не помиляюсь, років десь 5-6. Приблизно. Займається воркаутом, своєрідними тренуваннями на вулиці. Я з ним часто теж це робив, поки ми не поміняли своє рішення і не перейшли у зал. Зараз, якщо ти дивишся це відео і ти десь розумієш, що ти займаєшся на турніках, але в тебе прогресу немає, от Іван тобі сьогодні розкаже деякі маленькі секрети, імпульси, так, чому саме він так зробив, які він отримав від цього результати і що спровокувало ті результати. Тому зараз я от якраз Івану задам це питання. Іван, дивись, всі люди, ну і більшість людей, які там займаються чи колись були дотичні до спорту, хочуть займатися для того, щоб мати сексуальне тіло, ну, тобто, собі подобатись. Ну, бо нема змісту ходити десь і щось робити, так? Відповідно, в тебе, напевно, так само була ціль, щоб подобатись собі, також бути більш впевненішим, сильнішим. Є така штука. Але ти ходив стільки разів, стільки років саме на турніки. Що тебе спонукнуло цього року зробити такий крок, піти в зал і тепер ще й продовжити абонемент? Навіть так. Загалом я людина, яка любить поекспериментувати чуть-чуть, щось спробувати нове. І це, напевно, стало якраз саме тим поштовхом, який заставив мене зробити цей крок. Я дійсно довгий час займався турніками, близько 5 років. Я, чесно кажучи, не рахував, але це було дуже довго. І останні 2 місяці я займаюся в тренажерному залі. Чому саме почав займатися? Ну, як вже я сказав, це цікавість, а з іншого боку, коли я почав шукати зали, кому займатися, мені сподобалася сама атмосфера, що там багато людей, які теж займаються, які з певними цілями туди приходять, завданнями для себе. І, відповідно, це також стало причиною, щоб я почав займатися. Ну, давай скажемо, що це за зал. Я так розумію, я просто знаю власника цього залу, це Володимир Рекша. Це зал Олімп, вірно? Це залом Олімп на Південному. На Південному. Так що приходьте туди, зустрінете Івана і будете брати в нього мотивацію, бо так вдома ожирієте. Так. От, фішка, дивись, скажи, будь ласка, зміни, та? От 5 років тренування саме в такому воркаут-стилі і 2 місяці тренування в тренажерному залі. Ментальні зміни, фізичні зміни. Попиши просто. Ну, поки за 2 місяці трошки важко сказати про зміни, які візуально відбулися, але зміна того, що ти починаєш бачити свої результати. Коли ти, наприклад, займаєшся на вулиці, на турнічках, ну, ти можеш просто на кількості збільшити, більше разів підтягнутися, більше разів на брусах зробити. Коли ти починаєш займатися в залі, відповідно, ти бачиш свій ріст, коли ти збільшуєш вагу. І це певним чином тебе мотивує до того, щоб кожного разу ставати кращим, чогось більшого досягнути і так далі. А що ти порадиш, наприклад, от новачку, який зараз ще ніколи не був в спортзалі? От просто він прийде в спортзал, так? На що робити акцент? От ти як прийшов, що тобі було більш приємним? Скажу, в першу чергу, це пробувати. Пробувати все, що там є? Повністю все, що є. Все, що там є, спробувати там піти, там хоч руками доторкнутися, там відчути, там, чи воно тепле, чи холодне, відчути кожен тренажер, який є. І після того вже вибирати те, що тобі подобається. Своє перше заняття я робив з тренером. Він мені повністю склав програму, за якою я мав працювати цілий місяць. Але ті вправи, які він мені порекомендував, чомусь вони мені не сподобалися. І вже з другого заняття я, от, так як казав, попробував всі тренажери, які є, вибрав те, що мені подобається, те, чому мені важко. Ну, я розумію, якщо тобі важко, значить в тому треба підтягнутися. Тому я робив в основному ті вправи, які мені було важко робити. Давай зараз подивимось в очі тій людині, яка дивиться це відео, так? Так. І от скажи їй той прогрес, який в тебе відбувся за 2 місяці, так? Але скажи так, що ти сам відчув, не? Тобто вага в тебе збільшилась, ми це говорили ще до того, як знімати відео, так? А візуально, коли ти дивишся у дзеркало, що твоя всередина тобі говорить? Ну, знову ж таки, як я сказав, що поки що таких замітних результатів немає, але в мене уява гарно розвинута, тому я приблизно бачу те, що хочу
побачите там місяці через 3-4, як я ще буду займатися далі. Зрозумів. А взагалі чи спорт, от ця оболонка, навіть брати воркаут, брати там спортзал, ну чи воно тобі дає якусь підтримку у всіх бізнес-справах, стосунках? І як це відбувається? Щоб хтось туди дивиться, в нього там може бути повна дупа у всьому, він зараз каже, блін, Іване, скажи, будь ласка, оце для мене цей кристал, я хочу це знати. Я вважаю, що це є необхідність займатися, ну, в залежності від того, який в тебе спосіб життя. Звичайно, якщо ти нічого не робиш, то і можна і нічого не робити в залі, це буде дуже правильно навіть. От, а коли ти займаєшся особливо якоюсь розмовою і працею, тобі необхідна розгрузка. І скажу по собі, була така дуже класна зміна, яка мені сподобалася, коли я почав займатися. Ходжу в вечірній час, приходжу додому, і я на кінець-то можу нормально і швидко заснути. Тому що ти приходиш стомлений, тобі вистачає ще поїсти, сходити в душ, трошки відпочити, там, книжку почитати, фільм подивитися, і тоді спокійно засинаєш. Раніше такого не було, там постійно якісь ідеї крутилися в голові, щось ти думав, хотів більше зробити, там просинався серед ночі. Зараз спокійно спиш, це дуже-дуже великий плюс. Тобто це впливає, фізичні зміни впливають знову ж таки? Так, воно от, навіть з моральної сторони це є дуже добре для організму, тому що як людина повинна відпочивати. Ми не є робота, ми є люди з органами, які функціонують, які також потребують відпочинку. До речі, нещодавно хочу підтвердити твої слова. Нещодавно спілкувався зі своїм колегою, він каже, що спостерігає з одною блогершою, яка займається там більш детально вивченням різних наших процесів в організмі. От, і спорт, чому його, типу, її вважають корисним, так? Багато є легенд, ну, спорт корисний, тому що він корисний, знаєш, ну, типу, більшість людей так в голові. Ну, корисно, блін, а по факту що? По факту збільшується циркуляція крові і маленькі-маленькі якісь клітинки, які були вмерли колись, там, або ж вони не очищались довгий час, вони циркулюються, циркуляція очищає, робить потік крові досить таки ефективним. Очищення організму проходить класне, і взагалі і дихання, самопочуття, все тільки зростає. Ну, звісно, якщо підходити адекватно і без різних хімдомішок, та? Взагалі, от ти приймав якісь там додаткові препарати, чи ти так просто вирішив самостійно ходити в зал і на своїх то продуктах виїжджати? Ні, я критично ставлюся до препаратів, ну, як-не-як. Організм повинен повністю всі ті процеси, які повинні в нього проходити, коли ти вживаєш їжу. Повністю вся їжа повинна проходити ті всі етапи, які вона повинна проходити, а не так, як білок в живому виді засвоюється. Ну, як на мене, це трошки неправильно, знаєш. От, діло в тому, що звичайною їжею харчуюся, ніяких домішок не вживаю. От, і як не дивно, за 2 місяці я набрав 1,5 кілограма. Тому що з'явився апетит, як фізично виснажується, і відповідно організм потребує більше їжі. От. Мені задали такий імпульс тобі. Так, імпульс дали. Імпульс до того, щоб їсти. Дивись, а якщо не секрет, тобто ти за 2 місяці набрав 1,5 кілограма, ну це хороший результат, це не з кращих, але це хороший. Тобто твоє харчування було постійно якимось, ну поділись, от зараз нас дивиться людина, до речі, Іван це ектоморф, майже чистий ектоморф, який має багато їсти, в нього швидкий метаболізм, і він просто все різко виводить, то що йому не потрібно. От, тому набрати справді вагу важко. Якщо б він був там мезоморфом, ендоморфом, звісно, це було набагато швидше, навіть там з мінімальними натисками на харчування. Скажи, от як ти харчувався? Тобто, щоб та людина, яка дивиться, за 2 місяці теж змогла зробити хоча б 1,5 кілограма і більше, і більше, і більше. З двох сторін можна подивитися на це питання, тому що згадую недавну історію, це було буквально там декілька днів назад, перед тим, як в зал піти, сходив в Макдональдс. І після того, приблизно за годину часу, пішов займатися. Ну, це було надзвичайно важко і нікому не рекомендую, тому що як-не-як, ну, це не здорово. Для серця, для організму і краще не робити того, тому що відчуття не з найкращих. От, залом з харчуванням нічого такого особливого не було. Та, звичайно, я дивився на їжу, щоб там не було чогось такого жареного дуже, тому що як-не-як з'являється задушка, там, алкоголь по мінімуму, або взагалі найкраще відмовитися. Просто збільшувати кількість разів, коли ти їз. І, чесно кажучи, от, воно не залежить від того,
скільки ти собі ставиш за ціль, це все від твого організму залежить. От якщо ти будеш інтенсивно займатися, відповідно, твій організм скаже, давай мені більше їсти, і він буде тобі казати, коли ти маєш їсти. Ну, я не думаю, що є такі люди, які себе будуть мучити і їсти від години до години, тому що так поставлено. Захотів їсти, пішов поїв. Тобто таким раціоном. Так. Якщо дивитись на побудову справді того тіла, яке ти собі бажаєш, це є нормою. Ну, тому що організм захотів, він дав тобі сигнал, ти його заповнив, поїв. В мене ж ситуація інша, я готуюсь до виступу, мені треба регулярно мати харчування. Тобто має бути якась регулярність, має бути структура. Тобто я їм, наприклад, кожні 2 години, якщо десь провалююсь, то я швидко з'їдаю навіть для своєї фігури там ектоморфа, я можу з'їсти десь снікерс по дорозі або піти поїсти на щось саме фастфуд. Це залежить від цілі, куди ставиш. Так, мені треба, щоб була вуглеводна така заповненість, і щоб я постійно був в тонусі, щоб ті м'язи, які я вчора пропрацював, щоб вони не були розібрані сьогодні тими, що я сьогодні пропрацював. Ну, тобто це довга історія. Ті, хто готується, в них трошки, ну, все по структурі, це виснажує. Ти коли приходиш, ти знаєш, тобі треба їсти по графіку, напевно, це важко. До речі, якщо в тебе, друже, немає такого бажання десь виступати чи будувати собі там більші розміри, тобто ти можеш дотримуватись правил саме Івана для того, щоб підтримувати просто сексуальне тіло без якихось там роздутих м'язів, типу, просто воно буде рельєфним, класним, перфектним. Тому що зараз зустрівся з Іваном і тільки що помітив, як в нього біцепс виріс. Він того навіть не помітив, він казав, що в нього груди виросли, але візуально, пам'ятаючи його колись, тобто біцепс дав імпульс. Навіть на тому, що він вхарчується, коли хоче. Тому ти можеш зрозуміти, якщо ти їсиш, коли хочеш, і тренуєшся, тобто все рівно в тебе щось виросте. Звичайно, ну, якщо буде комусь цікаво, я можу зробити фото до і там після. О! Ну, це круто. Я от думаю, ми з Росиком поговоримо, я йому в його закритий клуб відправлю фотографії до після, і я думаю, це буде набагато краще, ніж те, що ми просто поговоримо. Побачите наглядно. Зрозумів. А що ти порадиш от чуваку, який зараз дивиться, чи там дівчинці, яка зараз дивиться це відео, і от хоче просто взяти і все кинути, і там от будувати своє бажане тіло? По-перше, це не переоцінювати себе, тому що ті, хто вирішили займатися, інколи є такими, кому вже не треба займатися. Ну, ти гарно виглядаєш, ти гарно почуваєшся, просто підтримуй свою форму і не старайся ставати кращим, якщо в тебе немає конкретної цілі для цього. От, з іншого боку, це от, ну, не вагатися, пробувати робити щось нове, відкривати якісь горизонти для себе нові, відповідно ставати кращим. Прокачати кожен м'яз, маленький навіть, і в спортзалі, тобто, чи в плаванні, чи там порозтягуватись класно на йозі, ну, це необхідність. Це просто необхідність, і от Іван вам тільки що як свіжий приклад просто говорить це, щоб собі це записали і використовували кожного дня. Я думаю, що хто подивився це відео і захоче все-таки який змін, він собі візьме ту детальну інформацію, передивиться ще раз, випише те, що сказав Іван, і стартане. Ось. Просте харчування, прості тренування, і сексуальне тіло буде в кишені. З вами був Ростислав Романів та Іван Галатій. Дякую тобі, друже. Ти чемпіон. Нас не видно, шкар видно. Ну, то таке, знаєш. В кожному відео таке є, так?